Бойові і розвідувальні безпілотники для українських захисників виготовляє у Вінниці команда конструкторів. Вінниччина жнивує, врожайність менша за минулорічну, втім краще, аніж прогнозували аграрії. На базі центру ремесел «Дунстан» прийшло пробне заняття з каністерапії для переселенців та дітей з інвалідністю. У Калинівській громаді збирають врожай ранньої групи зернових. Комбайнер Михайло Трофомець у полі з 9 ранку до пізнього вечора. Це вже 10-ті його жнива. У салоні прохолодно, грає музика. Все, що відбувається за вікном, фіксує комп'ютер. Результати на табло. Мені тут показує обороти барабана, от які зазори в мене там стоять. От все. Десь, якщо ж якась поломка, воно пікне, мені покаже. За своїм комбайном Михайло Трофомець доглядає сам. Ця машина, каже, може практично все. Він зрізає, мотовило кидає в жатку, жатка далі подає, там барабан перемолочує і все, і бункер. Коли бункер у комбайні наповнюється вщент, зібране зерно вивантажують. Жнива жнивами, а обід та вечеря за розкладом. Голодні працівники менш продуктивні, каже кухарка Ольга Острівська. Борщ, каша гречана, котлета, компот. Гірочки. Це поле в польовій Лисіївці. Майже 1000 гектарів земель тут обробляє ТОВ «Колос». Анатолій Яремчук – аграрій в другому поколінні. Він у цій галузі з 2015 року. До цього 40 років землі обробляв його батько. Тут, каже, засіяно 84 гектари озимою пшеницею. Урожай досить непоганий, як на теперішній рік, і вважаючи то, скільки добрив ми сюди не додали, в принципі, природа нам віддячила і культура нам віддячила. За 60 центнерів пшеничка дає. Не додали добрив, бо ціни злетіли, каже агроном Віталій Школьний. Торік протягом періоду вегетації підживлювали тричі, цьогоріч – лише раз. 2021-го тона добрив коштувала 6,5 тисяч гривень, зараз – 27 тисяч. Пізніше жнивувати почали через недостатню кількість опадів восени та взимку. У нас за всю весну в цьому місяці випало, першого один день випало 10 міліметрів, другий день випало 15 міліметрів. Тобто загалом ми отримали тільки 25 міліметрів опадів. Одна частина трошки вологи було більше, зійшло десь процентів 60, 40% зійшло десь через 3 неділі. Тому зараз при збиранні ми теж мали проблему, ми вже запізнилися майже на 5 днів. У Калинівській громаді наразі збирають озимі пшеницю, ячмінь, ріпак та горох. Вже практично завершують. Жнивуємо вже 2 неділі, 2 тижні. Зібрано від 70 до 75% ранньої групи зернових і урожайність від 28 до 80 центнерів з гектара. У господарстві Анатолія Яремчука за ріпак лише планують братися. Ним тут засіяно 100 гектарів. Приступлять, каже аграрій, як зберуть озиму пшеницю. Ну, в принципі, я думаю, що можна збирати вже. 3 тони тут повинно. Думаю, що буде. За кілька тижнів, відколи почали жнивувати, ціни на зернові зросли в середньому по 2 тисячі за тонну. Наприклад, за пшеницю пропонують 5 тисяч гривень. Втім, за словами аграрія, ця ціна для нього не рентабельна. Тому поки зібране збіжжя везуть до сховищ. Їх, за словами Анатолія Яремчука, у підприємства достатньо. Минулорічну кукурудзу продав 2 тижні тому. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини на Суспільному, Вінниччина. Літає на відстань 10 кілометрів без підзарядки, рухається зі швидкістю від 8 до 28 кілометрів за годину. А на висоті 300 метрів над землею ворог його не чує і не бачить. Цей безпілотник – розробка вінницьких майстрів. Конструктори називають його «пташкою», розповідає керівник проєкту на псевдоджокер. Ми використали професійну апаратуру радіоелектронну, яка має в собі, по-перше, це шифрування, по-друге, вона працює на рівні шумів. Тобто оператори радіоелектронної боротьби, вони або дуже погано, або не бачать взагалі ці дрони в себе на радарі. Навіть коли вони їх вже побачили, ну, ми бачимо по своєму досвіду, що вони не можуть їх ніяк придушити. Тобто ні супутники, ні радіозв'язок в нас поки не поклали. Майструють як розвідувальні, так і розвідувально-ударні дрони, які можуть скидати окупантам подарунки у вигляді 5 кілограмів вибухівки. Можна пробити броню, наприклад, там БМП і ну, такого класу машин. Потім, ну, звичайно, особовий склад можна уразити.
От, ну, бліндаж, не знаю, чи можна пробити, навряд чи. У команді конструкторів до 10 людей. На виготовлення однієї пташки йде тиждень. Ускладнює процес логістика. Комплектуючі для безпілотників замовляють з усього світу. Найдорожчий – тепловізор, пояснює Олександр. У минулому він військовий, а нині – розробник ударних і розвідувальних дронів. Зібрати один такий літальний апарат в середньому коштує 15 тисяч доларів, тоді як готовий імпортний аналог – понад 50. Це моє дітище, ми, собственно говоря, під аграрку працювали, але ну, в країні війна, перепрофілювались трошечки. Ми знаємо, що нам треба купити, які комплектуючі треба купити за границю, які комплектуючі ми робимо самі. Розповідає, чи здатні ці дрони покращити хід війни. Глобально – ні. Локально – да. Перш ніж нищити за допомогою безпілотників ворогів, військові проходять навчання, а ось випробовують їх уже на супротивнику. Ми, в принципі, пацанів вчимо не тільки, щоб вони були як от, оператор, який от просто взяв, три кнопочки нажав і війна виграла. Ну, немає такої кнопки, що типу, кнопку нажав і всю війну виграли. Оператор повинен бути трошки інженером. І ну, за оцих, от, грубо говоря, там, 5 днів ми питаємося в них якусь мінімальну базу вкласти. Боявся такого типу дронів, тому що думав, що вони важкі і ними керувати досить буде складно. Але, в принципі, те, що я побачив, що управління майже таке саме. Єдине, що ну, трошки треба з розумом підходити до управління і ну, більше контролювати. 10 дронів вінницьких розробників уже працюють на передовій. І наші захисники ними знищили близько півсотні окупантів. І ще 6 безпілотників нині у розробці. Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина. Продукти, постільні комплекти, одяг, засоби гігієни для переселенців передала Вінниці американська організація «Джем» та громадська організація «Якість життя». Загалом 11 тонн гуманітарного вантажу. До Вінниці його доправили 27 липня. Про це йдеться на сайті мерії. Також ці організації зголосилися допомогти замінити 150 вікон у двох будинках. Багатоповерхівки зазнали руйнувань під час обстрілу російськими калібрами 14 липня. У суботу у Вінниці прощатимуться з заслуженим лікарем України Степаном Томиним. Церемонія прощання відбудеться об 11:30 у ритуальному бюро «Реквієм». За відділу обласного лабораторного центру помер вчора від зупинки серця. Йому було 57. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я та реабілітації. Степан Томин – один із розробників плану протиепідемічних заходів щодо запобігання та поширення на території області випадків COVID-19. На посаді завідувача відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань обласного лабораторного центру з 2014 року. З березня 2022 – заступник генерального директора центру. Почесне звання «Заслужений лікар України» йому було присвоєно торік у серпні. У Вінниці презентували хрестоматію проповіді протоєрея і кавалера Василя Гричулевича. Отець Василь був першим в Україні, хто у середині 19 століття наважився звернутися до вірян народною мовою, зрозумілою усім, каже авторка книжки Антоніна Кушнір. Часто використовував такі народні фрази, які були доступні простим людям. Жив і творив Василь Гричулевич у селі Ганопіль Тульчинського району. Завдяки ньому поширилася грамотність майже третини селян, що ми знаходимо в подільських єпархіальних відомостях. Також відкрив у селі Клибані храм. Він також посприяв, що відкрили у місті на той час Браслеві храм. 2016-го у Кам'янці-Подільському студенти-реставратори відновили єдине вціліле зображення Василя Гричулевича. Портрет розмістили на палітурці хрестоматії. Перше видання проповідей вийшло 1849 року в Санкт-Петербурзі. Вміщувало 59 текстів українською мовою. Розійшлося досить швидко і викликало захоплення серед українців, каже Антоніна Кушнір. А ось це друге перевидання 1857-го. Його укладав Пантелеймон Куліш. Примірник до Вінниці привіз отець Софроній з Америки. Тут уже 60 проповідей. Певно, що ця книга з України свого часу потрапила на інший континент з якимись українцями, які переїжджали перші, в другій еміграції, можливо, в третій. І з собою брали те, що було найцінніше. Це
і хтось взяв саме цю книгу проповідей. Хрестоматію Антоніна Кушнір присвятила 230-й річниці від дня народження Гречулевича. Авторка каже, працюючи над книгою, користувалася літературою діаспори, бо в українських джерелах інформації про протоієрея небагато. Ви знаєте, ця робота вже ведеться 10 років. Ця праця досить складний у неї такий період і досить складна, адже мало відомостей залишилось про його життя, і всі вони опираються на некролог 1870 року. Антоніна каже, презентації могло й не бути. Друкували книжки в Гостомелі. В перші дні війни, коли показували це відео, як що сталося з нашою мрією, то мені здалося, що мою мрію теж вбивають. На честь Василя Гречулевича у Вінниці хочуть перейменувати вулицю Гастело. Розташована вона на Старому місті. Внесок Василя Гречулевича у розвиток української мови неоцінений, каже краєзнавиця Тетяна Кароєва. У нас відкрилось вікно можливості. Під час дерусифікації, якраз таки от такою червоною ніттю підкреслювати постаті, ті постаті, які популяризували українську мову, українську культуру. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця. Як хуліганство, поліція області розслідує побиття священика Православної церкви України колегою із УПЦ. Інцидент стався 22 липня у селі Яланець Томашпільської громади. Під час поховання військовослужбовця між священнослужителями різних парафій виник конфлікт, внаслідок якого один побив іншого хрестом. Відео, на якому зафіксована бійка, у соцмережу виклав Сергій Тімков. До поліції заявою звернувся священик Православної церкви України. Окрім хуліганства, оцю із УПЦ інкримінують і умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Досудове розслідування триває. Кафе-кондитерську в середмісті Вінниці відкрила переселенка з Херсона. Через окупацію Херсона Анна Воскобойник до Вінниці разом із родиною переїхала наприкінці травня. Розповідає, власний бізнес в рідному місті розвивали 15 років. Виготовляють морозиво та торт за авторською технологією. Коли я вперше приїхала в Вінницю, мені дуже воно сподобалось, бо це таке компактне, гарне місто, воно мені трошки нагадувало мій Херсон. Кондитерська перфету у Вінниці працює тиждень. Відкрити кафе під час війни у чужому місті непросто, каже Анна. Техніку та обладнання з окупованого Херсону вивезли частково, розповідає. Гроші, яких не вистачало, взяли у кредит. Це нелегко, це трошки страшно, але це того варте. Тому що коли ти займаєшся улюбленою справою, коли ти розумієш, що ти створюєш робочі місця, що життя продовжується, ти трошки по-іншому дивишся на всю цю ситуацію. Тому що ми потрібні зараз своїй країні, щоб наповнювати бюджет. Наразі 24 види морозива, яке продають у перфето, виготовляють у Києві. Загалом у кондитерській працює 10 осіб, троє з яких – переселенці. Юлія Барабаш із Рубіжного Луганської області. До війни дівчина працювала хореографом. У Вінниці, каже, 2 місяці шукала роботу. Я з дитинства мріяла працювати з солодким, з тістечками, з морозивом. Це моя була улюблена страва. І так ось вийшло, що я тепер у кондитерській працюю. ПТУ, ми маємо підтримувати свою країну. А кондитер Діана – переселенка з Херсона. Вона випікає фірмовий торт «Херсон». Коржі у нас бізе, вони випікаються 4 години, це мінімум. Робиться заготовка на крем, яка стоїть добу. Потім на другий день ми його збиваємо, складаємо з нашими інгредієнтами. Жінка розповідає, у кондитерській працює 8-й рік. Задоволена, що тепер кафе є і у Вінниці, каже. Це дуже полегшує зараз мені життя, тому що я повністю погружена в цю справу, в свою роботу, любиму. Звісно, мені так краще. Вінничанка Любов Заблоцька прийшла до кав'ярні разом зі своїми доньками. Каже, у такий спосіб хоче підтримати власників закладу. Ми почитали в інтернеті, що тут дуже смачно і відгуки дуже хороші. От вирішили їх так підтримати. Вони дуже молодці, я дуже рада за них, що вони не поникли, а все-таки переїхали. Найбільше, каже Анна, хоче повернутися додому. А ще, аби торт «Херсон» підкорив і Вінницю. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
Для дітей з інвалідністю та переселенців у селі Стадниця на базі центру ремесел «Дунстан» зорганізували кінестетичні заняття. На заняттях дітей навчають посидючості та відповідальності, а ще опановувати власні емоції, каже президентка громадської організації «Українська асоціація каністерапії» Олена Мельничук. Уроки реабілітації проводять за допомогою навчених собак. Є три ланки. Перша ланка – це просто візитерство, познайомитись, погладити, поспілкуватися. Друга ланка – це, як не странно, освіта собаками. І пішла вона від читання з собаками. І є собаки-терапевти, це найвища ланка, це собаки, які працюють з особливими категоріями людей. Тобто це можуть бути діти з особливостями розвитку, з фізичними вадами або з особливостями інтелектуального розвитку. Сьогодні перше заняття ознайомче, каже Мельничук, дітей вчитимуть поводженню із тваринами. Як правило, це ритуал привітання та прощання. І посередині ми знайомимося з собаками, вчимося спілкуватися, вчимося не лякатися, вчимося лагідно поводитись. І я психолог, і я ще буду робити деякі вправи на заземлення, на відчуття реальності. Це один із видів лікування, каже Олена Мельничук. Восьмирічному Микиті таке заняття до вподоби. Я її гладив, годував, наливав її пити. Ну що, я помічник. Собака перший, друг людини, а ще його треба гладити. Йому подобається. Дуже хороший. Граючи у рухливі ігри, діти вчаться спілкуватися з однолітками та дружити, каже Олена Мельничук. Собака завжди поруч. Переселенка з Маріуполя Ольга каже про те, що тут проводитимуть заняття з каністерапії, дізналася із соцмереж. Привела шестирічну доньку Сашу. Розповідає, це допоможе дитині відволіктися від війни та пережитого у рідному місті. На свій страх і ризик евакуювалися під обстрілами. Нічого нема, з однією сумкою приїхали, аби от дитина відволіклася, чимось зайняти дитину, щоб забути все це жахіття, що вони пережили. Вона спочатку боялась так, вона є в нас така боязнь собачок, але як вона ж зрозуміла, що нічого не загрожує, вже все, з м'ячиком грається, з собачками. Вінничанка Марина на каністерапію привела своїх 4 дітей, аби ті відпочили та емоційно розвантажилися. Собачок він не боїться. Дуже гарні собачки, енергійні і працюють, і слухаються, команди виконують. Ну, діти в захваті. Лікування та реабілітація дітей із використанням спеціально підготовлених собак – ця ідея належить німецькій компанії, яка спеціалізується на продажі корму та вітамінів для тварин. На Вінниччині заняття з каністерапії проводять вперше, каже Олександр Фролов. Ми подивились європейський досвід каністерапії – це лікування дітей дорослих безпосередньо песиками, аутистів, дітей з інвалідністю. Нам дуже було до вподоби ця ідея, і ми пробуємо її тільки втілити на теренах України. Якщо дійсно дасть гарний результат для наших дітей, які постраждали під час воєнних дій, чи з якимись певними хворобами, то я думаю, що ми запустимо це по всій території України і на постійній основі. Пробне заняття тривало 4 години. Провели його для 30 дітей віком від 8 до 12 років. По завершенні кожен учасник отримав у подарунок екоторбу з іграшковою собакою, кепкою та блокнотом. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 377 прізвищ.
У суботу на Вінниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Повітря прогріється вдень до 29 градусів, вночі термометри фіксуватимуть 16. У неділю та понеділок – дощі. 31 липня вдень 28 градусів тепла, вночі 18. 1 серпня вдень 20 градусів тепла, вночі на 5 менше.